Поздравлені! Наш білявний каталог Faberlic штавілка 7 бо делал до 17 мая. И рада бы вас обвестила, да в тему каталогу имamo отличную понудку за все новые члени, які будуть регистрированы до 17.5. И те члени, которые уже регистрированы от прей, ампак ще ниso отдали своего первого нарочила. І седай та понудба віля за те, які будуть вписані, реєстровані до 17-го, і за те члени туди. І кай маю наші нові члени. Перво дарила. І маю дарильний бон в знеску 30 євро, який по діті дарим за перший накуп. При наручилу за 60 євро члениця ima 20% попуст при своєму наручилу, інше додатно мінус 30 євро, які легко скористати вже при першому своєму наручилу. А друга дарила припада косметика за дом, комплект те изделки. Имаю прашек, мягчалец и отстранивалец мадежу. Только додатно дарила, которая членца приме в наследнем каталогу. Гледа тега дарила. Каймо робити обв'язно. Каталог ділує до 17 мая, то по мені обв'язно може бути наручило плачено до 17 мая. І потім в наслідному каталогу при своєму першому наручилу за столь члениця прийме ще та дарильця. Чого замудило плачило, потім има саме 30 євро за накуп. І зараз вам покажемо, якої згляда на те 30 євро на вашому рахунку. На зачатку треба прийти на урадну стран і втипкаємо двойна www.faberlic.com. І тут на Google будемо видели то та стран. Пише в сварущині. Інко притиснемо, можемо приявитися на свій особний рахунок. Бо зглядала так стран. Faberlic в центру, тільки ізберемо державу Словенія, потім в англійщину будемо далі. І на десній стороні гремо і приявимося в кабінет. Пише логірування, і втипкаємо реєстраційну штавілку і гесло, прийдемо на свій особний профіль. І тут потім буде ваше ім'я і реєстраційна штавілка. І тут, як поглянемо динарницю, вже видимо 30 євро маємо на своєму рахунку. І зараз покажемо, якої їх будемо скористали. Тут, як пише Place Order, гремо на другу верстицю, притиснемо і гремо, спрямінимо на слово за доставу. Сідай Collection, то і маємо доставу в Любляну, а сідай легко зберемо доставу на дом. І тут, як пише Delivery, будемо далі свій домашній наслов. Так, і зберемо Словенія, потім recimo Горинська, Кран, Шенкрот, Кран. Так, поштна штавілка, по-моєму, таку. Так, стріт, улиця. Напишем recimo Нова, штавілка дома, найбо 5. Тут видимо достава бо GLS пакет припилил. Так, тут легко сохранимо завидно, да не будемо наслідніч втипкали. Тут пише наш наслов. І сюди маємо вирсити за описування артиклей. Свида треба було преізбрати, і на зділки легко ізберемо тука в сплітній торговині, але тука при флеш-каталога. Так, я не кажу приправила, і саме покажемо какую-то потика. Тука втипкали артикл, наручимо маску за образ, то наш нов комплект океану. Верхунська косметика, буде ще две модлоча за накуп, нове кайбі, а потім припоручуємо вам ті зділки. Сюди два зділка в акції. При наручилу двох зділків прийде
Cena kataloška 23 evrov 49. Zato tukaj na te cene še ne gledamo, ker bodo obračunali na drugem koraku. Sedaj naredimo glavno naročilo in potem pokažem, kako poteka naprej. Kremo naročimo za obraz in še eno kremico za veke. Tak, sedaj imamo komplet. Tukaj nam piše 30 evrov, kateri imamo. Tukaj imamo znesek kataloška cena, kmalo 65 evrov, to pomeni pogoje smo izpolnili za to darilo. In sedaj nadaljujemo z naročilom. Prišli smo v promociji in sedaj gremo pogledamo naš znesek. Tako kot dva izdelka sta bili v akciji, sedaj vidimo, da naš znesek je postal manjši, zaradi tega, da tukaj obračunalo cene in so spremenili. In zato sedaj vidimo, da nam manjka tukaj do 60 evrov, koliko? 3,70, da treba dodati. V promocijah ponavadi imamo izdelke, kateri še dodatno znižanje. In tukaj, ko gremo, pogledamo ponudbo kataloga, lahko izberemo še kakšne izdelke, kateri recimo nam všeč ta cena in jih rabimo. Maskara. V katalogu maskara ta cena, po-moему, 7 evrov. Naša cena bo 2,87 evra. Lahko jih vzamemo 6 komadov. In če želimo to maskaro, seveda jo tukaj bomo dodali. Так, potem nuki, naše naravne zobne paste. In tudi pripada 6 komadov, katerih koli. In tukaj lahko izberemo še zobno pasto, aloe vera. Так. Potem, tukaj vedno imamo katalog za naslednje kataloško obdobje. Sedaj 7, mi že lahko dodamo 8. Po 35 centov lahko dodamo 1, lahko 2. In tukaj lahko spremenimo, sedaj imamo 2 kataloga. Potem tudi priporočam obvezno pogledati našo razprodajo, ker vedno imamo enkrat v katalogu izdelke, kateri, ne vem, do 80%, da tukaj piše popust. Imamo prvo znižano 40%, pogledamo, kaj je tu. Imamo čokolade. In to naša cena. In če želimo, lahko dodamo. Tukaj, če piše 100, to pomeni, količina ni omejena. Druga ponudba do -80, tudi razprodaja in pogledamo, kaj nam nudi podjetje. In če kaj od teh izdelkov potrebujemo, lahko naročimo. To. Če ne vem, nekaj zasledili in želimo dodati, tudi lahko izbrali. Так, і sedaj gremo тестери. За все нові члени припадають тестери з 50% попустом. In zato tudi priporočam, če želite nekaj preizkusiti izdelek, nočete vzeti original, večjo embalažo recimo, to tako glede parfumov. Parfum 50-60 ml, pri nas 100 ml. In če niste pripričani, ne veste, kako diši, potem seveda splača naročiti mogoče na začetku testerček, kateri pride tam koliko 35 centov. In če vam tam parfum bo zelo všeč, potem že naročite originalni parfum. Tukaj imamo kaj? Imamo testere od čistil za pečico, za kopalnico, univerzalno čistilo, za tepihe, potem praške, odstranjevali smadežev in parfume, moške, ženske. In cena tukaj dvakrat nižja. In tukaj, če kakšen parfumček, ne vem, vam všeč, vzamete testerčike. Pri vsakem naročilu, ko imamo izbrane izdelke iz promocij, obvezno treba pritisniti Accept Promotion. In sedaj pogledamo naše naročilo, kako izgleda.
така і мама. В модрій барві видно имамо изделки, которые имамо 6 с додатным попустом. И то зубная паста, маскара, тестеры, все те изделки, которые мы взяли на промоциях. И та комплект, который туди обрачунал, кертуди є в акції. Сюди наш знесок 660 євро 3 цента, то по мені имамо 30 євро задарило. І сюди надалюємо з наручилом. Будемо видели, како то изгледа. Наш внесок je bilo 660 с попустом минус 20% прийшла та ціна 3,50. Потім тут 2,50 євро мамо при тему знеску за доставу на дом, пошніна. І 30 євро мамо, які сюди нам отштає од наручила. І будемо видели кончний знесок наручила. І сюди грама, тут имамо 5,20 євро 9,40 центов. І то имамо мало 3-крат ніжа ціна за всі ті зділки. Чи поглядати ті креми, recimo, да, то ціна на ті креми 18 євро. Ми їх имамо, цел комплект имамо за 5,20 теж з достави. Tako da punček duše ni odločil, poglejte, zelo ugodna akcija, lahko do 17.5. še izkoristite jo, lahko povabite sorodnike, prijateljice, kolegice, lahko tudi oni izkoristijo to akcijo in poskusite plačati do 17.5. In potem še dodatno boste prijeli takšna čudovita darila.